Шерман. Засусловлен в базу организовывать приказание. Рано полиция на подмогу! Руки за голову! Говорят, что будет день рождения. Да. Выживало в колоне на поле? Да. Якого це числа було? 23-го. Дальше що? Випили, я предложив йому взорвати того салюта. Ми пішли до того забору. І взяли той салют. Підійшли потім до якогось здання. Я не знаю, як воно називається. Рядом поставили і підпалили. Хто підпалював? Я.